Шаховий турнір серед військових 3-го полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго стартував у Кропивницькому. Проводять змагання уперше, планують зробити цей захід щорічним. В щорічному плані спортивних змагань полку є різноманітні заходи, різноманітні види спорту, серед них є шахи. В сьогоднішніх змаганнях взяли участь 22 військовослужбовці, серед них є і чоловіки, і жінки різного віку, з різних підрозділів. Серед учасників – більшість любителів гри у шахи. Дехто на початку згадує правила. Ні, король маленький, а це ферзя. Суддя. Тільки для себе спортом займався. Шахами теж тільки для себе. Гражданська професія – повар. Дома з сином граю, а на службі граю з однослуживцями. Любитель сідав крайній раз за стол. Мабуть, ще в інституті це 15 років тому. Грають військові за швейцарською системою, де кількість учасників не зменшується, а перемагає той, хто набере найбільшу кількість очок. Хотілося б, щоб воєнні, оно так і є, що воєнні не тільки фізично крепкі люди, а шахмати ж розвивають і логіку, о чому багато говорять, розвивають пам'ять теж, о чому багато говорять, але не говорять чомусь о тому, що шахмати розвивають ще інтуїцію. Шахмати для воєннослужащих дуже важливо, що інтуїція – це 30% як мінімум приймається рішення інтуїтивних нами, а у воєнних, мабуть, і більше. Триватиме турнір 3 дні. У фіналі 3 учасників, що наберуть найбільшу кількість очок, отримують призи. Марія Тарасенко, телевізійні новини, CBN.